Спонсор проекту – мережа автозаправних станцій компанії «Восточні ресурси». «Восточні ресурси». Рухайтесь далі. Наш вікенд пройде на Кременщині. Цей регіон Луганської області нібито створений для відпочинку. Під площею лісу тут знаходиться 43 тисячі гектарів землі. І недарма Кременщину називають легенями Донбасу. А ще Кременщину називають невеличкою Швейцарією. Сюди варто приїхати навіть заради того, щоб прогулятися по заповідним лісам та подихати сосновим повітрям. Ми обов'язково це зробимо сьогодні. Але наша перша зупинка відбудеться кілометрів за 10 до районного центру. Саме тут, у мальовничому селі Варварівка, розташований Свято-Іллінський чоловічий монастир. І саме тут пройде наша перша екскурсія Кременщиною. Коли вам сумно, душі ваші неспокійно, вам потрібна порада або просто хочеться побути на самоті, ми радимо приїхати саме сюди. Церков, присвячена пророку Божому Ілії, за деякими даними була створена у 1861 році. Служби неї проводилися приблизно до 30-х років ХХ століття. А потім, у роки радянського атеїзму, церкву було зачинено. Тут розташували зерносховище. Із часом церков просто почала руйнуватися, а наприкінці 80-х років у неприглядному стані храм було віддано парафіянам. Коли прийшов у 2001 році настоятель храма, нинішній наш намісник, архімандрит Іосаф, то храм, звісно, був в плачевному стані. Все було обложено совєтською пліткою, вона падала, многое. Пришлось делать многие годы, но несмотря на небольшой период времени, вы видите, какой сейчас храм, что там идет богослужение, преобразовано, много сделано строительство, восстановлена колокольня, перекрыта крыша, купола поменены, и сейчас возносится молитва в этом храме. За рішенням Синоду Української Православної Церкви 10 лютого 2005 року при Свято-Іллінському храмі було створено чоловічий монастир. Зараз тут мешкають 10 ченців. День тут розпочинається о 6 ранку з ранкової служби. Молитви лунають цілий день. Ченці моляться та працюють. У кожного своє послушенство. Хтось працює у просфорні, хтось у трапезні, на пасіці, на городах. При монастирі є своє невеличке свічне виробництво. Монастир забезпечує себе сам. Бо, як кажуть, у ченця є два крила, щоб злітати вище і вище. Щоденна праця та молитва. За кілька років монастир перетворився, і всі, хто приходять сюди, можуть побачити його величність та красу та помолитися від щирого серця у намоленому місці. Есть очень много икон, которые содержат в себе капсулу с частицей мощи угодника Божия. Это такие, например, как вот мощи, частица мощей святого пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святого апостола Андрея Первозванного, великомученика и целителя Пантелеимона, святителя Николая, ну и многие-многие другие. У нас мощей очень много частиц. У храме находится чудотворная икона Божьей Матери. Віруючі моляться їй, замовляють молебни. А коли по прихильності Божої бажане здійсняється, приносять, як подяку, свої коштовності та прикраси. Прийшов чоловік один, состоятельний, і говорить: «Батюшка, у мене є троє дітей, четвертий вот должен родиться». І говорять, що на УЗІ показала мальчик, а я так хочу дівчинку. Говорить, якщо от мені Господь пошлет дівчинку, я пожертвую от золотой браслет. Он остался, помолились, отец Спиридон молился, возглавлял молебен. И он впоследствии принес и подарил
іконі Божої Матері «Золотий браслет». І одна жінка совершенно була сліпая із нашої Луганської області. Ну, коли вона помолилась, приїхала, у нас побула у ікони, вона немножко стала краще бачити. Поруч із храмом знаходиться цілюще джерело. Джерело освячене на честь Казанської ікони Божої Матері. Пручани приїжджають сюди зі всіх куточків України для зцілення від душевних та фізичних хвороб. Кожен праздник Божої Матері в честь Казанської, це 4 ноября і 21 июля, ми завершаємо після богослужіння хрестний ход на цей істочник, там завершається водосвятний молебен, освящається вода, беруть люди воду, окропляються цією водою, і ми повертаємося хрестним ходом в храм. Одна жінка, приїхавшая сюди, во второй или в третий раз рассказала нашему наместнику такую историю, что она была онкобольная, и употребляв эту воду, она впоследствии избавилась от опухоли. День и ночь лунає у храме молитва за людство, за парафіян та прочан, що приїжджають сюди із подяками та проханнями. Іноді треба просто кинути все і присвятити лише один день своїй душі і приїхати до монастиря. Тут всім раді. Вас вислухають і допоможуть. Ми приймаємо кожного чоловіка. А насчет того, от, достатньо для одного дня, для некоторих людей достатньо одної даже секунди, коли він заходить в храм, в нього душе все преображається. Він не може більше, наприклад, знаходитися где-то. Він приходить в монастир или приїжджає, даже от, некоторые люди переезжают даже жить в наше село. Небольшое количество людей мы даже оставляем на ночлег. Перед тим, як ми покинули монастир, нам подарували на згадку ось такі сувеніри. Вони будуть нагадувати нам про цю подорож і благодатне місце на Кремінщині – Свято-Іллінський чоловічий монастир. Генеральний спонсор нашого проєкту – мережа автозаправних станцій компанія «Восточні ресурси». Настав час прогулятися лісом та подихати свіжим повітрям. Ми приїхали у заповідне місце, що у народі з давніх давен зветься «Білоусова садка». Висота сосен тут сягає 24 метрів. Це місце нагадує сказку, старовинну дитячу казку, де є і Баба Яга, і Лісовик, і Василиса Прекрасна, і сміливий Іван Царевич. Цей куточок лісу названий на честь капітана Білоусова. Колись у 19 сторіччі це була його земля, і на той час багато лісу було використано на будівництво заводів, гірничодобудовних підприємств та військових поселень. К середині 19 століття площа лісу скоротилася до 9 тисяч гектарів. Це якщо брати межі сучасного Кремінського району. Тоді розпочалися роботи по відновленню лісу, які проводилися не лише державою, а й приватними особами. Один з них – капітан Білоусов, на честь якого збереглася ця назва – Білоусова садка. Здесь находится заповедное урочище местного значения Білоусова садка. Это один из удачных примеров лесовосстановления на территории Кременского района, вот как зональный, то есть в степной зоне такого возраста насаждений и такого качества сохранившихся на сегодняшний день нет. У кремінських лісах мешкає багато тварин. Олені, кабани, косулі, єнотовидні собаки, лисиці, білки, зайці та інше. І якщо ви будете прогулюватися лісом, то обов'язково когось зустрінете. Але безперечно, краще нехай це буде білка, ніж дикий кабан. Тут у Білоусовій садці ми можемо побачити всіх тварин, що мешкають у кремінських лісах. Але зараз тут тихо. Але не так все просто. Ми можемо зрозуміти, що тут були тварини по їх слідах. Ось, наприклад, тут було заяче пасовисько. Ми бачимо сліди і знешкоджено кору дерев. На це місце постійно приїжджають туристи. Білоусова садка – це зразок, як повинен виглядати ліс. Але, на жаль, не всі туристи, помилувавшись цією красою, поводяться гідно у заповіднику. Несколько раз за сезон сюда приезжают туристы из баз отдыха, которые здесь есть. Вот, есть люди, просто приезжают, заказывают экскурсии.
для того, чтобы увидеть, так сказать, то, что есть, посмотреть на лес, посмотреть на то, какой лес должен быть. Вот, это одно из насаждений, которое является примером. Вот. И для того, чтобы вообще рассказать детям о том, где мы живем, вот, кто занимался здесь лесовосстановлением, как это происходило. То есть, чтобы люди знали историю, знали, где это и что находится. В принципе, хочется сказать следующее, что мусорят и ведут себя, ну, скажем так, неправильно в лесу только туристы неорганизованные. Там, где есть элемент организации, то есть когда этим занимается фирма, вот, или когда экскурсия проводится по заявке там, предприятия, вот, когда это все организовано, то практически никаких последствий негативных не бывает. Почему? Потому что, ну, во-первых, люди чувствуют ответственность, вот, а во-вторых, это все же проводится поднадзорно, естественно, что здесь есть люди, которые контролируют этот процесс. Другое дело, скажем так, туристов диких. Да, бывает, что и замусоривают, и бывает, что и, ну, скажем так, посещают места, которые посещать нельзя. Вот у нас есть, допустим, лесо, не лесо, а воспроизводственные участки для животных. Там, где, ну, скажем так, олени, там, косули, где они в основном выводят потомство. Вот. Эти участки в определенное время года посещать нежелательно. Вот. Ну, люди ж не спрашиваются, и естественно, что посещают и мешают. Вот. Ну, тем не менее, у нас есть штат лесной охраны, которые следят за тем, чтобы нарушений таких было меньше, вот. Которые пресекают нарушения, то есть там составляют протоколы административные, там, если нарушения серьезные, то материалы передаются в правоохранительные органы. Вот. То есть, ну, есть комплекс мероприятий, который, ну, не дает неорганизованным туристам особо нанести вред. На всьому шляху тут нам зустрічаються місця відпочинку та туристичні бази, бо Кременчина дуже багата на оздоровчі заклади. І ціна тут різні – від 150 до 2 тисяч гривень за добу, отже, на будь-який рівень доходів. У нас виникло питання, а чи не буде зимовий відпочинок трішки нудним? Все ж таки, наприклад, на гірськолижних курортах зрозуміло – народ займається лижним спортом. А що можуть запропонувати туристам луганські бази відпочинку? Ми знаходимося зараз у Кремінському закладі відпочинку та оздоровлення. Влітку тут працює дитячий табір, а от взимку можна відпочити всією родиною. Можна приїхати на тиждень, два чи три. Також тут практикуються так звані тури вихідного дня. Дуже зручні для мешканців великих міст. Це коли ви у п'ятницю приїжджаєте сюди. Відпочивайте 2 дні від міського гуману, а у неділю відправляєтесь додому. Навкруги – змішаний ліс, хвойні та листяні дерева. Ваш організм, втомлений від загазованості великого міста, віддячить вам хоча б за декілька днів, проведених на чистому повітрі. А якщо це буде більш довгий строк, то зміцняться органи дихання та серцево-судинна система. Але може показатися, що взимку в оздоровчих закладах буде не так вже й весело. Чим зайнятися туристам, що приїхали до заміських луганських оздоровчих закладів? Отже, окрім оздоровлення. По-перше, прогулянки лісом. Навкруги – тиша. Можна почути лише скрип снігу. Можна пройтися пішки, а можна на лижах. Згадайте, коли ви востаннє ставали на лижі? В дитинстві? Так, може, настав час? Для любителів ковзанів також знайдеться місце. А після прогулянки погрійтеся у сауні. Сейчас мы просматриваем маршруты специально, чтобы можно было походить к поймам, можно было походить, посмотреть, где у нас кормятся олени, дикие кабаны, лисы, то есть озера, рыбу, бобров очень много. Поэтому я считаю, что здесь для отдыха прекраснейшее место.
Безперечно, всіх цікавить, а чим же годують в оздоровчих закладах? Що на сьогодні на обід? Я читаю стандартне меню на сьогодні. Отже, сьогодні у нас суп картопляний з рибними консервами, макаронні вироби без строганов, огірок малосольний, кисель, хліб житний. Але треба сказати, що це таке стандартне меню. Тут працюють по замовленню клієнта. Що ви хочете, то вам і будуть готувати на кухні. Тобто, захочете ви на сніданок, наприклад, яєчня з помідорами, буде вам яєчня. А на обід борщ із пампушками, буде вам борщ та пампушки. А якщо вам до вподоби грибні страви, приїжджайте на Кремінщину восени. Ви забезпечите свою родину грибами на весь рік. Тільки візьміть з собою побільше ведер, бо одного не вистачить. Грибів стільки, що вони самі стрибають у кошик. Осінню у нас дуже розвита грибна пора. К нам їдуть дончани, к нам їдуть і луганчани. Практично вся Донецька область, Харківська їде за грибами. Здесь автобусів дуже багато. І наші люди, які тут відпочивають, вони теж отримують масу удовольствия. Буквально за територією лагеря у нас дубова роща. Там, де можна, собирають гриби, буквально сидя на скамейці, ведрами, получають люди таке удовольствие. Подосиновики, підберезовики, білий гриб, маслят дуже багато, рибалка исключительная, бобри. Якщо хтось любить полюбуватися природою, пожалуйста, приїжджайте, полюбуєтесь. Дуже багато озер, порядка 300. Вот, где вы увидите необыкновенное чудо природы. До культурних розваг. Ввечері оздоровчі заклади вам запропонують театральні програми. Можна подивитися улюблені фільми чи розм'яти м'язи на дискотеці. Те, що вам більше до вподоби. Скоро сніг розтане. І щоб остаточно зняти з себе зимову втому, знайдіть час для себе та своєї родини. Бо саме навесні ви можете побачити, як розквітає природа, послухати, як починають весело щебетати пташки, побачити, як з'являється перше листечко та ніжні березневі квіти. Це взагалі красивіша пора року, коли все розцвітає, коли все голубое, особливо от в дубових рощах, це взагалі прелість. Все голубое, підсніжники, за ними йдуть тюльпани, колокольчики, розвиває папоротники, це, я вам скажу, необыкновенное чудо. І трава зелена, ну, це треба тільки бачити. Отже, оазіс Донбасу Кременщина чекає на туристів. Якщо у вас виникло бажання відпочивати саме у цьому куточку Луганської області, звертайтеся у Кремінський відділ культури та туризму. А наш уікенд закінчено. Пора додому. До зустрічі у наступних програмах. Спонсор проекту – мережа автозаправних станцій компанії «Восточні ресурси». «Восточні ресурси». Рухайтесь далі!